Гарний подарунок до Дня Незалежності отримали мешканці одноіменного двору обласного центру. На вулиці Незалежності 152, 152А завершили капітальний ремонт двору та міжбудинкового проїзду. З ініціативи депутата обласної ради Ігоря Шевчука вдалося відремонтувати подвір'я, провести зручний благоустрій та встановити сучасний майданчик. Цей двір повністю зроблений з нуля, тобто тут мінялися і мережі, і повністю бракувалися всі доріжки, по декілька разів переплановувалися і поставилися дуже хороший дитячий майданчик. Дуже радий, що тут багато дітей збирається, дуже тішуся, що тут буде завжди лунати сміх. І дякую мешканцям за те, що завжди ми з ними добре співпрацювали, вони завжди радили, де що треба поправити. Це класичний двір для людей. Тут багато простору, дерев, зелених насаджень, доступність, дитячий майданчик, волейбольне поле, лавочки, достатньо місць для паркування транспорту, чіткі межі проїздів, освітлення, зонування території для різного віку. І це неабияк тішить тамтешніх мешканців. Дуже вдячні, перш за все, подякувати нашому мерові міста за прекрасний дворик для дітей, за прекрасний і тяжкий, напевно, дуже тяжкий труд і клопіт великий. Ну, я, в принципі, ми почали, буду обіцяв, ну, не було зв'язано з карантином. Всі на протязі місяця, можна сказати, що був зроблений цей дворик. На Незалежності 152, 152А буде весело і гамірно, переконаний міський голова Руслан Марцінків. Посадовець запевнив, крок за кроком продовжуватимуть робити франківську громаду зручною та комфортною для кожного. Тішимося, що цей двір комплексно здійснили благоустрій, дитячий майданчик, доріжки, лавочки, тобто тут також дощова каналізація. Один з таких найстарших дворів міста Франківська отримав благоустрій. Йдемо далі, працюємо і в цьому мікрорайоні теж працюємо для того, щоб дійсно Франків ставав містом для життя і виріс в комунальному плані, тобто щоб благоустрій ставав більшим. Загалом 240 дворів вже в місті Франківську зроблено комплексний благоустрій. Це багато.